Цього року всі школярі міста підуть на зимові канікули з 25 грудня. Про це повідомили представники Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Таким чином, школярі отримали додатковий тиждень відпочинку. До навчання діти повернуться після старого нового року, 15 січня. Зміну зумовили тим, що у законодавство внесли поправки щодо святкових вихідних. Але чиновники освітяни запевняють, програму не будуть скорочувати. Але останній дзвінок цього року пролунає 30 травня замість звичної дати 25 травня. 25 грудня визнано святковим днем. І щоб не переривати, тому вирішив трошки раніше піти на канікули. Звісно, що в травні тоді на цей тиждень продовжиться навчальний рік.